Напередодні Дня захисника України курсанти Національної академії сухопутних військ завітали до середніх навчальних закладів міста Львова, де провели з школярами уроки мужності. До слова, всі ці юнаки мають бойовий досвід, отриманий ними під час виконання завдань у районах проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Спілкуючись із молоддю, майбутні офіцери розповіли про власний бойовий шлях, особливості та переваги служби у війську, а також про навчання у Національній академії сухопутних військ. В свою чергу юнаки та дівчата також проявляли неабияку зацікавленість військовою справою. Вони ставили військовослужбовцям різноманітні запитання щодо особливостей виконання українськими воїнами завдань у зоні АТО, про озброєння та забезпечення, вимоги до кандидатів на навчання у вищих військових навчальних закладах тощо. Вихованець академії сержант Дмитро Чавалах вже не вперше бере участь у подібних заходах і переконаний у їхній винятковій необхідності для виховання молодого покоління у дусі патріотизму та шани до українського війська. Думаю, основна мета таких зустрічей – це підняття патріотизму наших учнів і розуміння їх тим, що ті люди, які знаходяться на фронті, там не просто так, а для того, щоб зараз вони були в безпеці. Загалом за три дні курсанти Національної академії сухопутних військ відвідали понад сотню львівських шкіл та інших освітніх установ. Варто додати, що такі акції проводяться не лише напередодні Дня захисника України. Щоб охопити якомога більшу аудиторію молоді, керівництво вище організовує такі візити впродовж цілого року.